І все-таки Трамп листа залишив перед тим, як піти з Білого Дому. Дотримався давньої американської традиції, але новообраний президент не розповів, про що в тому листі йшлося, бо каже дуже особисте. ЗМІ ж поки намагаються вгадати, що ж Трамп Байдену написав. І він скасовує зараз усі рішення Трампа, які саме і як світова преса реагує на перші кроки нового американського президента, розкаже Мирослава Танська. Дон пішов, давай Джо. Новий світанок для Америки. Час єдності. Такі заголовки рясніють на шпальтах західної преси. Інавгурація Джо Байдена – головна тема світових ЗМІ. Тим часом Джо Байден не святкує перемогу, а якомога скоріше взявся до роботи. Одразу після призначення часу не гаяв, а підписав перші 17 указів. Половина з них – це скасування гучних рішень попередника Дональда Трампа. Тепер Сполучені Штати знову є членом Всесвітньої організації охорони здоров'я. Попередник Байдена переконував, що саме ця організація допустила швидке поширення коронавірусу планетою. Новий президент повернув Сполучені Штати і до Паризької кліматичної угоди. Вона передбачає зменшення шкідливих викидів у середовище. До речі, екологія – один із пріоритетів президента Байдена. Новий американський президент повернув країну до Паризької кліматичної угоди. Це дуже позитивна новина. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з Байденом для подальшої співпраці щодо порятунку землі. Стіні на кордоні з Мексикою не бути. Це суперечливе рішення Трампа, щоб зменшити потік мігрантів, Байден теж скасував. Мексика вітає припинення зведення стіни. Нині в нас відкриваються мости для співпраці та взаєморозуміння. Скасував Байден і заборону на в'їзд до Америки громадян мусульманських країн. Новий президент активно боротиметься з коронавірусом. Він підписав указ про обов'язкове носіння масок і дотримання соціальної дистанції. Ми зараз у дуже небезпечній ситуації. Потрібно себе берегти. У нас триває процес вакцинації, який має врятувати тисячі життів. Але важливо також і зберегти економіку. Нам усім разом. Байден уже встиг отримати доступ до офіційного акаунта глави держави у Твіттері, який його віце-президентка, і вже поширив перші повідомлення. Коли справа доходить до подолання криз, з якими ми стикаємося, не можна гаяти час. Ось чому сьогодні прямую до овального кабінету. Я відразу беруся за роботу, щоб допомогти американським сім'ям. Для нового очільника країни оновили і сайт Білого Дому. Всі старі дописи за Трампа заархівували, ба більше, на сайті знову з'явилася іспаномовна версія. Цю сторінку не оновлювали від 2017-го, коли Трамп став президентом. Поки ж Байден уже на повну силу розпочинає свою роботу, невирішеним залишається питання з екс-президентом Трампом. Минулого тижня Палата представників Конгресу оголосила йому імпічмент. Тепер черга за Сенатом. Речниця Білого Дому Джені Псакі уже заявила, механізми специфіку оголошення імпічменту Трампа Сенат обере сам. Таку можливість йому надасть Джо Байден. Якщо це рішення таки ухвалять, то Трампу буде заборонено балотуватися на посаду глави держави в майбутньому. Ми переконані, що як і американський народ, Сенат може одночасно робити кілька справ, виконувати свої конституційні зобов'язання та розв'язувати проблеми американців. А Дональд Трамп, який порушив давню традицію і не з'явився на церемонії інавгурації, залишив своєму наступникові лист. Президент написав мені дуже щирий лист, але він приватний, тому я не можу розголошувати, що там, допоки не поговорю з Трампом. Тим часом у Твіттері вже почали публікувати світлини ймовірного листа. У ньому нібито зазначено «Джо, ти ж знаєш, що я переміг». Однак наскільки це правда, залишається таємницею. Мирослава Танська, 5 канал.